Комунальне підприємство «Покровськтепломережа» має намір встановити нові тарифи на тепло для всіх категорій споживачів. Востаннє тарифи коригувалися у 2016 році. З того часу значно подорожчали електроенергія, вода і газ. Зросли витрати на оплату праці, тож діючі тарифи не відшкодовують фактичних витрат підприємства. Через що кілька останніх років воно є збитковим. У нас перед «Нафтогазом» ще 400 мільйонів боргів висить. Тобто вопрос не рішений ще по реструктуризації цих боргів. Кожен місяць нас знімають, виконавці знімають по 2 мільйони, ми платимо старих боргів. Нас поставили в жорсткі рамки, поки нам ціну об'явили 7400 для населення за газ. Зараз з іншими містами намагаємося боротися за эту цену, потому что ходит разговор, что возможно, что до 8 тысяч нам поднимут цену. То есть, что такое 8 тысяч? 8 тысяч – это 3 тысячи за гігакалорію. Для населення тариф хочуть збільшити на 50%, бюджетних організацій – на 137%, для інших споживачів – на 82%. Остаточне рішення прийматимуть депутати міської ради на засіданні у вересні.